Слава нації, пані та панове, підсумок бурхливого тижня. Два основні напрями. Це події на Бахмутському напрямку і вимкнення світла як наслідок чергових ракетних ударів. Отже, починаю, як завжди, з вічної пам'яті і вічної помсти за тих героїв, які загинули задля нашої свободи і незалежності. Згадую усіх українців, за усіх молимося. За усіх мстимо і обов'язково віддамо. Але згадую передусім поіменно тих, які воюють у двох свободівських батальйонах – батальйоні «Карпатська Січ» і в батальйоні «Свобода». Найбільше загиблих саме зараз на Бахмутському напрямку, там, де зосереджений батальйон «Свобода». Отже, вічна пам'ять Іванові Морозові, який загинув 15.11.22 року, Олександрові Самойленкові, 9.11.22, Хлуп'янцеві Вадимові, який загинув 15.11, також Бахмутський напрямок. Цікаво, що Хлуп'янець був артистом балету Київського національного академічного театру, родом був із Донецька. Вічна пам'ять нашим героям. Нас не спинити в обороні своєї батьківщини і смерть кожному ворогу. Другий напрям нашої з вами бесіди стосується наслідку ракетних ударів всередині країни. Чомусь усередині нашої країни це почали знову називати дивним словом. Що стоїть за дивними словами? На мою думку, як доктор філологічних наук, за дивними словами стоїть власна неспроможність. Я не думаю, що у час війни нам треба демонструвати цю власну неспроможність. У час COVID-2019 словом прокляттям стало дивне слово «локдаун», яке абсолютно покривається природним українським закриття. Якщо для когось в голові щось не закривалося, коли хтось говорив слово «закриття», то міг додати собі прикметник і сказати «повне закриття». І це б відповідало давним-давно запозиченому слову «карантин». Що ми маємо тепер? У зв'язку з тим, що в певній частині людей, особливо нашої влади і особливо наших журналістів, потемніло у головах, то вони почали вживати англійське слово «blackdown». Що «blackout», перепрошую. «Blackout». Що це таке? Все надзвичайно просто. Беремо до рук. Англо-український. Перекладний словник. В англо-українському словникові. Англійське, на перший погляд, слово «blackout». Українську мову розумієте? Якщо розумієте українську мову, то, крім англійської частини, в цьому словнику «blackout» читаєте українські відповідники. Чорним по білому написані українські відповідники. Їх є 8. 8 українських відповідників. 8 значень. Перше. Первісне значення. Театральне. Це театральне. Первісне значення, яке сягає 1908 року. Початку ХХ століття. Так воно виникло в англомовному просторі. Означає вимикання світла на сцені. Чуєте? На сцені вимкнули світло. Зараз на сцені світло вимкнули? Не на сцені. То якого лиха? Це називати блекаутом. Друге значення – затемнення і світломаскування. То відповідає тому, що зараз відбувається? Затемнення і світломаскування? Ні, не відповідає. Третє – тимчасова відсутність електричного освітлення. То що не можна сказати, нема світла? Вимкнули світло? Далі. Тимчасова непритомність, провал пам'яті. Оце про тих провал пам'яті, які вживають замість українського слова вимкнення, blackout, то про них. Бо в них провал в пам'яті, національної пам'яті. Там відсутня національна пам'ять, так як і з локдауном. Тимчасова сліпота. О, це вже не тимчасова сліпота. Це вже тривала сліпота, яка століттями, щонайменше від 1654 року. Далі викреслювання з тексту. Далі сьоме значення – припинення. Припинення подачі енергії.
Просто припинили давати світло. Нема світла. Це так називається українською мовою. І нарешті військове, розмовне, чорна кава. Панове, от яка потреба ці процеси, що зумовлені дикою війною московитів проти українців, називати чужим для нас словом, та ще й вкладати в нього якийсь неосяжний сенс? Найцікавіше, що ми ще можемо знати, що це, як дієслово «black», означає гасіння світла як запобіжний захід від повітряного нальоту і з 1935 року, тобто попереджувальне вимкнення. Запобіжне вимкнення. Це так називається українською мовою. Вимкнули світло як запобіжник. І зовсім не обов'язково вживати цей англізм. Ось такі філологічні міркування на тему політичної недорослості українського суспільства, яке спершу живилося московським суржиком, а тепер перейшло на суржик іншого характеру. Але сьогоднішня наша розмова міститиме дуже багато позитиву, незважаючи на ті випробування, які ми маємо у процесі національно-визвольної війни. Хочу наголосити на тому. Саме національно-визвольної війни. Очевидно, ні українська нація, ні цілий світ інший спосіб визволитися від московського варварства не могли. Ціною найвищою, ціною життя найкращих, через вчинки найгірших, через колонізований мозок не лише українців, а значної частини світу. Попри те, маємо і дуже позитивні новини цього тижня, що минув. Серед тих позитивних новин це визволено 50 українців із полону. Серед тих 50 дуже знакові люди, а саме 19 захисників Маріуполя, 15 полонених з Чорнобильської атомної електростанції, надзвичайно важливо. 7 з острова Зміїний, що також надзвичайно важливо. Вітаємо родин і бажаємо нашим полоненим зміцнювати силу тіла і силу духу. А тепер, шановне панство, переходимо до дуже важливої теми, наслідки події цієї ми пожинаємо і сьогодні. Йдеться про 90-ту чи 90-ту річницю Великого Голодомору, Голодомору 32-33 років. Складається таке враження, що саме ця дика Москва, дика війна Москви проти України зреанімувала українську пам'ять, і про Голодомор реально почали говорити як про не сторінку, яку перегорнули, а як те, що насправді знову повернулося в Україну через проблеми із вивезенням зерна, через випалення наших полів, через вбивство українців, через вивезення дітей. Все це називається геноцидом. Бо до цього часу ці питання, складається таке враження, курсували чи тривали у полі лише вузького кола дуже зацікавлених і перейнятих людей. Цього року, мені так видається, про це заговорила значна частина українського суспільства. Ось такий спосіб пробудження національної пам'яті. Згадую, коли цю проблему вперше на парламентському рівні і на найвищому державному рівні порушував Віктор Ющенко, то він заледве знайшов в парламенті 232 голоси, якщо я не помилилася, щоб парламент України визнав Голодомор як геноцид. Вдумайтеся, парламент України заледве 232 голосами визнав Голодомор як геноцид. Натомість, що ми маємо сьогодні? Сьогодні ця національно-визвольна війна і страшна українська історія будить цілий світ. Тому що Голодомор як геноцид визнала Молдова, Голодомор як геноцид визнав парламент Ірландії. На
цього тижня, наскільки мені відомо, це питання буде розв'язано і на рівні найвищого законодавчого органу Німеччини, що надзвичайно важливо. Взагалі, на мою думку, серед усіх європейських країн в Німеччині відбуваються найбільші тектонічні зрушення в розумінні того, що таке Москва. Тобто Москва – дикун, варвар, терорист і найбільша небезпека для цілого світу. А тепер уже, напевно, вишеньки на торті. Тих вишеньок на торті у нас сьогодні буде багато. Отже, московську мову більше ніколи і ніяк не викладатимуть у Латвії. Це прекрасно. Наголошу, що столиця Латвії Рига містила, здається, щонайменше 40% московитів. Тобто величезне московське лобі було на теренах цієї країни. І ось ця країна ціною жертв українців тепер оздоровлюється. Чи ви чули, щоби наша прекрасна власть оголосила про те, що негайно слід внести зміни до закону про освіту, забравши мовний Вавилон із початкової школи? Позаяк початкова школа у нас дозволена мовами національних меншостей. А коли ми говоримо про національні меншості в Україні, то, звісно, в нас завжди йшлося про московитів. Хоч московити ніколи не були національною меншістю, а завжди були окупантами. Поки що на найвищому державному рівні ми не почули, що зі школи вилучено абсолютно в усіх областях, вилучено русський язик і вилучено з зарубіжної літератури третину русської літератури. Коли ми це почуємо? Ну тоді, коли ми будемо демонструвати свою гідність, тоді, коли ми будемо від влади цього вимагати. Неможливо деокупувати територію, якщо не деокупувати спершу мозок. Далі. Важлива петиція з'явилася на сайті президентському із закликом перейменувати Росію у Московію. Прекрасна петиція. Коли ми аналізуємо петицію, то мусимо розуміти, звідки ж Московія почала називатися Росією і коли це сталося. Сталося це 300 років тому, у 1721 році, коли ректор Києво-Могилянської академії на прізвище Прокопович, так неймовірно славлений у всіх наших підручниках з риторики і не тільки риторики, продав Петру І грецьку форму нашої історичної назви Русь. Прізвище його справжнє – Церейський. Батько його був купцем в Києві. Він злигався з Петром І. Один із найстрашніших ют нашого культурно-політичного простору. Саме він став архітектором імперії, що згодом почала називатися Росія. Якої він етнічності, можете про це здогадатися самі. Більше, якщо хочете знати про це, будь ласка, дивіться студію «Гену українців». Отже, цю петицію, звісно, треба конче підписати і перестати в публічному просторі називати державу-терориста Росією. Це Московія. І мова у них, себто язик, московський. Навіть не треба чекати, поки цю петицію візьмуть до розгляду. Але це, без сумніву, вишенька на торті. Бо це свідчить про те, що ми змінюємо нашу свідомість. Це свідчить про те, що ми розуміємо, що через мову ми кодуємо цей світ. І даємо основні посили, якими надалі будемо рухатися. Наступне. Одеса. Браво! Перлина нашого моря. Одеса вирішила остаточно демонтувати Єкатерину II разом із Суворовим, щоб їй не дуже було самотньо. Це прекрасно. За це проголосував виконавчий комітет. І навіть мер Одеси, Терехов, здається, його прізвище. Чи як його прізвище? Ні, я забула, як його прізвище. Він також сказав, що підтримає цю ініціативу. А тепер переходжу вже до мера Харкова. Це, власне, його прізвище Терехов, якщо я не помилилася. Мера Харкова оштрафували на 3400 гривень через те, що цей мер ніяк не може засвоїти української мови в публічному просторі. Приватно, чоловіче, спілкуйся як завгодно. Ти очільник дуже важливого і знакового міста. Міста, в якому народився геніальний Квітка Основ'яненко, що започаткував нову українську прозу. Він започаткував нову українську прозу тому і тільки тому, що писав українською мовою. Як це прокоментував Терехов?
25 листопада на Суспільному є у нас таке мовлення. Він заявив: «Я вважаю, що сьогодні в нас є зовсім інші справи». Чуєте, Терехов знову грає на ту саму дуду. Мова не на часі. У нас є зовсім інші справи. Йому ракети не помогли. Йому поки що трошки поміг штраф – 3400 гривень. «Я вважаю, що в нас є зовсім інші справи, що найголовніше для нас сьогодні – це перемога». Терехов, якщо би вся Україна заговорила українською мовою і ви в першу чергу, Путін би здох. І не розбомблений був би Харків. Перемога – це перемога духу. Цицерон, Цезар про Цицерона сказав дуже класну річ. Можливо, Терехов це зрозуміє. Що той, хто розширив межі людського духу, переважає того, хто розширив території. Ви не розширюєте, Терехов, українського духу московською мовою. Український дух можна розширити лише прямою мовою цієї землі. Пряма мова цієї землі, Терехов, називається діалекти. І ваша харківська земля, Слобожанщина, мовить саме такими слобожанськими діалектами. А далі ще цікавіше – підліткова упертість від мера Харкова. Офіційно я буду розмовляти українською. Що стосується мого спілкування з харків'янами, я буду спілкуватися російською. Це з сфери психіатрії. Це вже не політика. Це вже треба відкривати особливий підвідділ вивихнутого мозку, де мовна шизофренія свідчить про те, що хвороба у людини катастрофічно задавнена. Ось така вишенька на торті із присмаком чогось дуже огидного. Далі, це вже дуже приємно, Джонсон став почесним громадянином міста Києва. Чи можна собі уявити, що Джонсон, до прикладу, заявляє, що він в публічній сфері буде спілкуватися англійською мовою, а от він колись був мером Лондона, а от спілкування з мешканцями Лондона, він може переходити, до прикладу, на німецьку і на французьку. Це навіть не смішно, це просто дико. Тому на Великобританію ніхто не нападає, а на Україну нападають. Тому що тут завжди були носії руского міра. І основна ознака носія руского міра – це руський язик, який так дбайливо леліє в серці Терехов, що заплатив такий нікчемний штраф. І то якщо би за це садили до тюрми на півроку, то точно українську мову вивчили би до 3 місяців, принаймні на рівні побутового спілкування. Далі ще одна цікава новина. Новина від, я б сказала, абсолютної присутності Москви в Європейській Унії. Але світ – це суцільні метаморфози, шляхи Господні незвідані. І якщо я часом слухаю наших чи воєнних і військових експертів, чи наших політологів і політологів, які розповідають про те, коли ж закінчиться війна, то згадую, власне, цю фразу – шляхи Господні незвідані. І ось що в контексті Господніх шляхів заявив Орбан – той голос Путіна в Європейській Унії. У неділю Орбан на якомусь черговому засіданні, де він, віце-президент чогось там, заявив таку річ. Нам потрібна суверенна Україна, щоб Росія не становила загрози для Європи. Що ж це сталося з Орбаном? Очевидно, Європейська Унія сказала, що більше не дотуватиме цю державу. Як фундаментально впливають гроші на людину? Навіть на Терехова вплинув штраф 3400 гривень. А тут, очевидно, сума цієї фрази від Орбана набагато вища. І ще цікава річ, що мер Будапешта зізнався, що суспільство Угорщини розділене, але однозначно більшість угорців підтримують Україну. Це надзвичайно позитивна новина, тому що це свідчить про те, що наша мужність, наш героїзм, наша витривалість, наше протистояння ворогу –
Наш високий професіоналізм у плані воєнних операцій колосально впливають на зміну свідомості світу. Світ, підтримуючи Україну, реально стає вільним від Москви, у тенетах якого він перебував, власне, через абсолютно хибну історичну оптику і через хибне ставлення українців до Москви також. Отже, підсумую нашу сьогоднішню бесіду. Ми – країна генераторів. Вони – страна дегенератів. Ми – не просто генератори ідей. Ми – генератори бойових дій. Ми – генератори мужності. Ми – генератори незламності. Ми – генератори перемоги. Переможемо, бо можемо, бо маємо акумулятори всередині і маємо світло в душі і в голові. І не треба нам слова «блекаут», бо ми знаємо, що найтемніше перед світанком і темінця абсолютно тимчасова. Слава нації, смерть ворогам, до перемоги нації!